Місцева жителька відпочивала зі своїми друзями, пішла купатися. Потім її товариші побачили, що вона робить нехарактерні рухи руками, нібито тоне. Вони питались її врятувати, але, на жаль, коли витягнули тіло вже на сушу, то жінка померла. Саме так, за словами провідного інспектора Прилуцького міськрайонного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій України Віталіни Усенко, загинула жителька Прилуцького району. Чергова смерть на воді сталася 19 липня у ставку біля села Бубнівщина Прилуцького району. Ймовірні причини смерті жінки наразі встановлюють експерти. Тіло жінки направлено на судмедекспертизу, поки що обставини встановлюються смерті. Була вона в алкогольному сп'янінні чи ні в стані, це також поки що невідомо. Зокрема, цього року з початку купального сезону на Прилуччині від водної стихії загинули троє осіб. Відтак, у Державній службі надзвичайних ситуацій України вкотре нагадують, як вберегти себе та своїх рідних від трагічних наслідків. Вкотре ми звертаємося до громадян для того, щоб вони не плавали в стані алкогольного сп'яніння, плавали лише в спеціально відведених місцях. Якщо відпочиваєте з дітьми, то щоб обов'язково за ними приглядали, не відпускали самих у воду. Також, щоб не запливали глибоко, якщо не стрибали з пірсів, там, де не знаєте, яке дно, тому що також часто бувають такі випадки, що люди не знають, яке дно, вдаряються і, на жаль, гинуть.